Новий президент Зімбабве складе присягу у п'ятницю. Колишній віце-президент Зімбабве Емерсон Мнангагва складе присягу президента країни у п'ятницю, 24 листопада. Про це повідомляє Reuters з посиланням на державний канал ZBC. За даними ЗМІ, Мнангагва зараз перебуває за межами країни і в найближчий час повернеться до Зімбабве. Мнангагва залишив країну після того, як президент Зімбабве Роберт Мугабе звинуватив його у спробі захопити владу. Мнангагву тривалий час вважали ймовірним наступником глави держави. Відставка віце-президента та кадрові чистки в країні спровокували кризу, результатом якої стала відставка Мугабе 21 листопада. Він правив країною майже 40 років. Напередодні керівна партія висунула йому ультиматум у разі, якщо Мугабе до 12.00, 20 листопада, добровільно не покинув би посаду, повся би процес імпічменту. Дивіться також, сміх та танці. У столиці Зімбабве святкують відставку 93-річного президента, фото. За матеріалами сайту News.com.